Заборонити ремонт на час карантину – таке рішення ухвалила Дніпровська комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Воно стосується квартир багатоквартирних будинків, де проводять ремонтні роботи з високим рівнем шуму. У новобудовах, що заселені менше, ніж наполовину, обмеження не діятимуть. Дотримання заборони контролюватиме інспекція з питань благоустрою Дніпровської міської ради, куди мешканці можуть направляти свої скарги на шумних сусідів. Борис Філатов на своїй фейсбук-сторінці висловлювався надто емоційно, нібито порушникам вибиватимуть двері і битимуть палкою. Тим часом у місті тривають великі ремонти і будівництва, зокрема на вулиці Короленка. Адвокат Станіслав Ліфлянчик вважає рішення комісії незаконним. Каже, воно суперечить українському законодавству, що дозволяє шумні роботи в будні у робочий час. Більше того, така заборона обмежує права приватної власності. Никакого-то нарушения режима карантина нету в данном случае, поскольку человек, наоборот, сидит дома, делает ремонт, никуда не ходит. Что касается заявления мэра по этому поводу, что они будут срезать двери, заходить в квартиры и даже бить граждан, которые делают ремонт, это уже не совсем юридический термин, вообще ни в какие ворота. Это частной собственностью является. Я имею право не пускать на территорию своей квартиры никого, у кого нету соответствующего решения суда. И уголовный кодекс у нас предусматривает возможность защищать свое жилище. Мы имеем право применять даже оружие, вплоть до нанесения телесных повреждений и причинения смерти. И это не будет считаться превышением самообороны. Очень многие сейчас не понимают о том, что решение комиссии по ТБЧС является идеальным инструментом. Это как решение суда. То есть фактически этим решением можно конфисковывать любую собственность, в том числе личную. Мы можем приехать в квартиры, где работают строители, нарушают правила общежития, приехать и конфисковать все. Стройматериалы, рабочие инструменты и прочее. Я понимаю, что мы не поймаем всех, но того, кого мы поймаем, те сильно пожалеют. Серед інших рішень спеціальної міської комісії – закрити для відвідувачів парки, сквери, зелені зони та пляжі. Обмеження будуть діяти з 3 квітня до завершення карантину. Попередньо це 24 квітня. Про заборону на входах нагадують огороджувальні стрічки, інформаційні стенди, оголошення тощо. У відповідному рішенні йдеться про те, що всі ці попередження треба організувати невідкладно. Проте, коли знімальна група 9 каналу приїхала до парку «Глоби», жодних попереджувальних знаків там не було. Натомість було вдосталь людей, які про заборону і не чули. Щодня з 9 ранку до 10 вечора зеленими зонами патрулюватиме поліція і муніципальна варта. Мешканців, які ігноруватимуть рішення, можуть оштрафувати на суму від 17 до 34 тисяч гривень. Ну, якщо треба, то хай зачиняють. Так треба. Звичайно, що з дітьми треба десь гуляти, бо вони вдома не можуть сидіти. Ми намагаємось дистанцію якусь тримати, але це важко вдома сидіти так довго. Уже давним-давно научно доказано, тому що вірус може на твердих, особливо металічних поверхностях, зберігатися в течение 7 днів. Соответственно, ти дотронувся рукою, потім твій ребенок дотронувся рукою, твій же ребенок прийшов, заразив бабушку, дедушку, які знаходяться в групі риск. Здесь, в першу чергу, ми сподіваємося на сознательність людей. Понятно, штрафы 17 тысяч гривен, но тем не менее мы не можем по дворам устраивать рейды и ловить мамочек с детьми. То есть люди просто должны понимать. І 1 квітня Кабінет міністрів України так само опублікував карантинні обмеження. Вони діятимуть по всій Україні. Зокрема, в громадських місцях слід бути у масці. Дозволене пересування вулицями не більше, ніж 2 осіб разом, крім випадків службової необхідності та супроводу дітей. Не можна відвідувати і парки із зеленими зонами, крім вигулу собак.